Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. У 18-му розділі книги пророка Єзекіїля записане звернення Господа. «Що це вам, що ви складаєте приповістку на Ізраїлову землю, говорячи, батьки їли не спіли, а оскома в синів на зубах?» Ізраїльтяни часто повторювали цю приказку, натякаючи на те, що Бог був несправедливим, караючи їх за гріхи батьків. Як зрозуміти ці слова Єзекіїля, тим більше, що сам Бог говорить у другій заповіді, що зло досягне третього і четвертого покоління? Ми повинні чітко зрозуміти різницю між наслідками гріха і покаранням за гріх. Діти неодмінно будуть страждати від гріхів своїх батьків, але вони не будуть покарані за гріхи батьків, якщо самі в них не брали участі. Наприклад, батько-алкоголік обов'язково обтяжує своїх дітей різними проблемами, типовими для пияка, або мати, що палить під час вагітності, також піддає свою дитину небезпекам, пов'язаним із палінням. Дитина народжується з відхиленнями, які, можливо, будуть супроводжувати її усе життя. Але це не є Божим покаранням. Це природній наслідок порушення фізичних законів життя. Біблія не дає жодного приводу вважати, що добре або погане життя батьків має якесь відношення до спасіння або прокляття дітей. Але Слово Боже запевняє, що спасіння або загибель є наслідком особистого рішення, в яке навіть Бог не втручається. Людина і лише вона сама має право і відповідальність прийняти або відкинути спасіння. Коли Ісус був на землі, Його учні, побачивши сліпого, запитали: «Учителю, хто згрішив? Він чи батьки його, що він сліпим народився?» Таким було їхнє спотворене уявлення. Усі біди, які трапляються з людиною, є наслідком гріха його батьків або її самої. Але це не завжди так. Часто біда – наслідок спотвореної моралі світу, в якому ми живемо. Людина може захворіти раком легень, навіть якщо ніколи не палила або сама того не підозрюючи успадкувати ту чи іншу хворобу від батьків. Цей біблійний вірш застерігає нас від диявольської думки, ніби Бог жорстокий і йому приємно бачити страждання своїх дітей. Навпаки, він із сумом сприймає народження дитини, яка, будучи невинною, страждає від наслідків нехтування фізичними законами його батьками. Але це не покарання. Такі страждання не мають жодних духовних наслідків. Дитина не спасається через ці страждання і не буде проклята ними. Ставши дорослою, вона буде приймати власні рішення. Помолимось. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти нас наділив свободою вибору. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти закликаєш нас робити правильний вибір щодня. Господи, ми Тебе дуже просимо, допоможи і сьогодні зробити правильний вибір, щоб і ми, і наші діти могли радіти і прославляти Тебе завжди, свого Бога і Спасителя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, ваше майбутнє спасіння або загибель стануть наслідком вашого особистого рішення сьогодні. Нагадую вам про те, що ми чекаємо від вас молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи телефонами, які ви бачите на екрані. Нехай добрий Господь благословить вас. Гарного вам дня. До побачення.